Bună ziua, stimați prieteni! Доброго дня, шановні, дорогі жителі міста Бельці! У життя кожного з нас буває багато свят, як особистих, так і загальнодержавних. Але є свята, які займають окреме місце в наших серцях. Без сумніву, одним із таких свят є народження рідного міста. Кожен рік, 22 травня, в День Святого Миколая, ми святкуємо разом День нашого рідного міста Бельце. Це свято всіх, хто приїхав колись, щоб залишитись назавжди у місті з особливим колоритом, традиціями і славною історією. Ми, українці, зокрема спілка українців Молдови, заповіт Моштеніри, щиро дякуємо всім мешканцям міста Бельці, які небайдужі до долі рідного міста, а особливо представникам старшого покоління, мудрим наставникам, тим, хто пройшов і війну, і голод, і розруху, тим, хто відстоював свободу і незалежність рідної батьківщини, але не зламався, не втратив віри, а продемонстрував приклад безкорисного служіння державі, змінюючи своєю працею кожен день життя на краще. Вітаю також молоде покоління, яке буде визначати долю нашого міста в майбутньому. Усі досягнення, якими багате наше місто, складаються з щоденної праці, знань і талантів його мешканців. У такі свята, як День міста, кожен відчуває себе частинкою великої родини. Нам, українцям, приємно відчувати себе членами цієї великої дружної родини, бути поряд з молдаванами, євреями, гагаузами, росіянами, поляками, білорусами і багато інших народів, які проживають в нашому місті. Ми вдячні цій великій родині, що всі ми маємо можливість зберігати традиції, мову, культуру, вивчати історію і навчати цьому своїх дітей. Наші традиції, історія, культура тісно переплітаються з традиціями молдаван, і тому і святкувати нам разом приємно. Від щирого серця, від усіх українців, вітаю вас з Днем міста! Бажаю добра, здоров'я, родинного затишку, Божого благословіння. Нехай у кожній домівці панують мир і спокій. Збуваються всі заповітні мрії. Нехай Бог вас береже. Зі святом вас! Ламурц Ань!